Čapa kod ovo tajmo. Maču da je misu. I na par 60 sekundah Konstantija z Rimu je rekao 2-2. Jak žartujući. Одна команда розпочала тайм швидше, ніж друга. Все спочатку, я кажу, треба починати. Вище воді пробуває зараз. Ще Кавдей. Один українець. Стріляв він дуже перспективно. Місце перебування Кадея. Знову українець і Кадей, коли він був вільний якийсь момент. Заді Діма! Спай рука, Вася! Дай, Вася, дай! За боковою. Без діла. Дикися! Грати, грати! Один гол, один гол! Діво! Людина, забирай сразу! Людина, хоч! Ліво, Ваня, ліво, гол, чудово! Дома є! Ще дома є! Побійніше!
краще приклався. Один українець. Хто весь? Або збіла, яка вода. Залишається углі. А його команді треба відігруватися. То від вами колись без білої. Вузький. Уху-ху! Момент зараз був Луцький.
Зараз ми даємо. Бог з ворота, Андрій Савчук. Класний момент теж. Випустив за війну. Рівський. Не влучає знову наші ворота. Таймаут. Чи ні? Йо, таймаут. Таймаут буде без біла. Який треба втримати рахунок переможний. Чекай, пауза! Чекай, пішли по старому, алло! Бям, ставим м'яч. Готовий. Там, один. Можна! Дворіт. Це
классный момент. Зокрема, з верхнього яруса спостерігає.
как полевые сооружают украинские люди. Лучше зрительный рахунок. Василь Луцик. Дарую надію на перемогу матчу за третє місце своєї команди. На останніх секундах Василь Луцик зрівняв рахунок. Буде зараз серія після матчу пенальті.